Об'єднати 4 гірські села, розробити для них спільний фінансовий план, а головне – разом взятися за подолання існуючих проблем. Із такою пропозицією виступили активісти сіл Лопухово, Німецька Мокра, Руська Мокра та Ущорна. Ідея начебто непогана, проте аналітики при сільській раді підрахували – в разі об'єднання бюджет села втратить майже 70%. Через те, що проблеми сіл стануть спільними, левова частка фінансів Руської Мокрої буде скерована на розвиток Ущорної – центру об'єднаної громади. Із тих коштів, які ми заробляли чи заробляємо, необхідно буде виділяти для того, щоб центр, щоб не стидно було, як депутати ословлялися, щоб не стидно було зайти в центр. Що то є центр об'єднаної громади, звичайно, на нього треба виділити певну кількість коштів. Сполучення, автобусне, дорожне, ну і багато іншого. Небажання депутатів Руської Мокрої об'єднуватися із депресивними селами зрозуміле. Адже за час самостійного плавання в селі вдало відремонтовано дороги і привели до ладу дошкільні навчальні заклади. Навіть перевиконали поставлені нами цілі перед собою, тому що ми планували зробити один, максимум два проекти по дорозі, то є кілометр дороги. Ставилось ми питання перед собою зробити невеликий ремонт в дитсадках, так як там була необхідність тієї роботи. Так ми їх зробили. Окрім несправедливого перерозподілу коштів, село може втратити і робочі місця. Безпосередньо це стосується працівників бюджетної сфери. За прикладом, далеко ходити не потрібно. Якщо центр перенесуть до іншого села, працівники селищної ради вже можуть шукати собі нову роботу. Ніхто не буде проти. Якщо буде це робочі місця, робота людям, щоб не було ніяких закриттів, скорочень, це саме головне, і аби мали де люди працювати. Єлизавета Беца – депутат зі стажем. У неї за плечима 6 скликань підряд. Жінка переконана, що лише проблемами із робочими місцями в селі не обійдеться. Якщо ми об'єднання буде, то не буде, звичайно, у нас школи. Може, у Комсомоль закриють, чи переведуть Руську Мокру до Ущорної, чи до Лопухова. Поки що це питання у нас стоїть відкрите. Загалом у Руській Мокрій повністю не відмовляються від об'єднання. Рішення про злиття просто відтермінували. В населених пунктах, де гуртування громад вже відбулося, працює спеціальна комісія, яка вивчає досвід колег. Тому об'єднання Руської Мокрої – це лише питання часу. Треба йти шляхом переконання, шляхом показу можливостей і переваг, які дає добровільне об'єднання територіальних громад. А далі наступає вже рішення місцевих рад про об'єднання або необ'єднання. Але один з найнеобхідніших законопроєктів полягає якраз в тому, що якщо хтось заблокував процес об'єднання, то тоді можна без нього об'єднуватись в рамках перспективного плану, але він потім пізніше може доприєднатися, ця сільська рада, без виборів. Отож, вихід із ситуації існує. Просто потрібно відійти від консерватизму і почати діяти, не лякаючись нового і невідомого. Тим більше, що процес об'єднання невідворотній. Наприклад, в цьому році децентралізація в Україні має завершитися більш як на 50%. Органи місцевого самоврядування в деякій мірі будуть у районній державній адміністрації, обласна державна адміністрація, так як було ліквідовано, піде другий етап, то, що я розмовляв, після, напевно, 50% нашій країні, нашій Верховній Раді прийдеться безпосередньо приймати ці закони про адмінтерустрій, про префектуру, про змінювати правила, конституційні зміни, які у нас ще не прийняті в нашій Україні. Тому, я кажу, 17-й рік, напевно, стане ключовим питанням у цьому. Отож, якщо депутати Руської Мокрої дотримуватимуться всіх правил та механізмів об'єднання, на Закарпатті може з'явитися ще один дієвий і функціонально спроможний квартет 4 сіл.